Трибунал має відбутися, і винні мають бути покарані. Кожен п'ятий був вбитий. Кожен п'ятий. Громадянам нашого міста і населених пунктів не рекомендуємо повертатися як на постійно в місто. Що зараз в Бучі відбувається з хорошого? Хороше те, що ми маємо сьогодні черговий мирний день над нашим містом, над нашою громадою, завдяки нашим Збройним силам. Цивільне життя з кожним днем, з кожною добою поліпшується, налагоджується. Критичну інфраструктуру в місті практично завдяки компанії ІДТЕК, і облгаз, приватним підприємствам, волонтерам, комуналу, який функціонує вже в місті, вдається відновлювати. Не всі населені пункти наразі є світлом з газом, а вибірково там, де є технічна можливість. Я, користуючись нагодою, прошу всіх громадян з розумінням до цього поставитися. Як приклад наведу, 3 доби тестування великої лінії подачі на підстанції відбувалося, і слава Богу, витримали, тому що як тільки даємо світло, відповідно, перебої, зрив і заново ту роботу проводили, тому що відновити, підняти лінії, особливо магістральні лінії, досить було складно. А подекуди і небезпечно. Сьогодні провели чергову нараду, вже технічну роботу із всіма комунальними службами, які забезпечують в області, в регіоні життєдіяльність. Скоординувалися із військовими, тому що на лінії між населеними пунктами потрібно виходити виключно із саперами для того, щоб розміновувати. Тому що маємо, на превеликий жаль, в регіоні, в районах підриви бригад, які встановлюють ці лінії. Тож ця робота триває. Практично воду вдалося підняти, резервуари чистої води запустити, скважини відремонтувати, башні теж. Життя налагоджується. Починають працювати АЗСи. Я думаю, з дня на день запустяться магазини, сітєві магазини, як в місті, так і по населених пунктах. Підприємці вже працюють, повертаються. Тобто життя починає чуть-чуть заходити в наші населені пункти і вирувати. Під час окупації відкривалися супермаркети, звідти люди брали харчі. Як це було прокомуніковано в той період з власниками мереж? Практично в перші дні війни, з 25-6, ми розуміли, що мережа аптек, для прикладу, чи магазинів, вона не буде функціонувати, а потреба в населенні буде. І ми практично, відповідно до протоколу, зв'язався там, де можливо це було зробити, із власниками цих мереж, аптек чи магазинів. Ліки, продукти харчування звозили до центральної міської лікарні і до мерії для того, щоб мати певний запас відповідного товару. Через що мерія і лікарня перетворилися, помимо звичних функцій, на певний такий гуманітарний хаб. І це вдалося певний період часу протримати громаду. Звісно, після того, як відбулися вже військові дії, бої, і ті чи інші установи зазнали ушкоджень, то і російські вояки грабували ці магазини, і, на превеликий жаль, і деякі громадяни дозволяли собі з міста тачками грузити, вивозити. На сьогодні працюють відповідні служби, правоохоронні органи, і з'ясовують, звідки в тебе та плазма, чи той автомобіль, чи інша побутова техніка, де ти її купив, і покажи документи на це все. Тобто тут буде багато ще неприємних таких моментів, як для громадян, які це робили, так і для тих, в кого вони це все пограбували. Але це не стосується харчів, які люди вимушено брали? Ні, звичайно. Я думаю, що будь-яка людина, трезвомисляча, здорова, яка знала, що в неї в помешканні, а всі двері, вікна були відкриті, вибиті, що в неї є харчі, і сусід там з того чи іншого під'їзду зайшов і взяв для того, щоб прогодуватися, я думаю, всі з розумінням до цього віднесуться. Що стосується тих людей, які вдалося ексгумувати, як рухається цей процес? Практично всі тіла вбитих ми спрямовували в 3 локації, в 3 морги, обласний і 2 регіональних по Київській області. Але на сьогоднішній день, вже в силу того, що запрацювала міська лікарня і морг,
всі тіла знаходяться на території центральної міської лікарні. Процес складний, ми щойно буквально з'ясовували кількість і технічну можливість виконання цих процедур. І звернулися до обласної влади, до обласної військової адміністрації з проханням надати додаткових експертів для того, аби прискорити цю роботу. Тому що ми розуміємо, що кількість тіл все більше і більше прибуває. Тому що сусідні територіальні громади, які в свій час обслуговувалися в лікарні, спрямовують сюди. А пропуск фактично, відповідно до процедури, він обмежений. Рідні чекають на тіла. Ми, свого боку, максимально сприяємо тому, щоб це прискорити. Комунал забезпечує всіма ритуальними, безкоштовно, звісно. Ті, хто вже провів захоронення через приватні структури, отримають обов'язково 100% компенсацію затрат, які понесли. Але таке завдання стоїть, щоб до пасхальних поминальних днів максимум ми мали можливість всі тіла, а це 412 вбитих і закатованих в місті Буча, знайшли свій спокій вже відповідно до ритуалів, процедур християн на наших кладовищах. Ви говорите, можна проводити це після якихось поліцейських процедур чи про розмінування? І в першу чергу розмінування, а в другу чергу, хоча це теж має велике, надвелике значення, правильне оформлення, належне оформлення, тому що станом на сьогоднішній день ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми маємо всю доказову базу надати на судове засідання, яке обов'язково буде, хай то буде в Гагагі чи будь-якому іншому, але трибунал має відбутися і винні мають бути покарані. Як ті, хто давали доручення на такі злочини, так і виконавці. Ми їх всіх прекрасно знаємо, з'ясували. Які б там звання, титули їм не присвоював пан Путін, обов'язково правосуддя буде і воно звершиться. Якщо цього не відбудеться, це буде чергова наруга, і їм зійде з рук, і вони над цим не зупиняться. Ми просто зобов'язані вже після такої кількості вбитих і закатованих зупинити, засудити, як після Другої світової війни. 64-та мотопіхотна об'єднана бригада вчора від Путіна отримала звання гвардійського. Так, це вчергове підтверджує, що це не просто їхня якась там, знаєте, вольність вояків, а це наказ. Фактично, якщо після того, як весь світ побачив, які звірства тут робилися, він присвоює таке звання для цього підрозділу, це просто говорить і характеризує, що він умисно давав наказ це робити, умисно давав дозвіл на українське сафарі по відношенню до цивільних громадян, на вбивство цивільних громадян. Я думаю, весь світ дасть оцінку таким його діям, таким його вчинкам. А я свого боку рекомендував йому, виходячи з того, що хоча він ФСБшний офіцер, там офіцерської честі немає, але разом з тим є якесь поняття. Вийми пістолет і застрелися. От і все, що я можу порекомендувати йому, виходячи з тих дій. От ви зараз згадали про катування і приклади воєнних злочинів хочеться від вас почути. Будь-яке вбивство цивільної людини в мирне життя – це величезний злочин. А ми говоримо про масові вбивства, цілеспрямовані вбивства цивільного населення, мирного населення. Війна – це завжди руйнування, завжди трагічні моменти. Ми розуміємо, що від взриву снарядів, прильотів і цивільні громадяни, на превеликий жаль, страждають на війні, а не лише військові. А тут мова йде про кульові вбивства. Тобто тут свідомо, прострілюючи вулиці, цивільні намагалися виїхати, добратися до лікарні за тою чи іншою допомогою, в надії, що там ще лишилися якісь ліки. А російські вояки, якщо їх так можна назвати, орки фактично вбивали наших цивільних громадян. Чи до вас особисто приходили з такими історіями, розказували? Практично кожен громадянин, з яким мав можливість поспілкуватися, хто став свідком окупації і під час окупації таких звірств, намагається поділитися цією інформацією. Я наразі можу говорити за один епізод біля підприємства «Южтеплоенергомонтаж» по вулиці Леха Качинського, коли автомобіль «Сітроен» з Гостомеля намагався переїхати через Бучу в безпечне місце. Був простріляний російськими орками з блокпоста.
ще була поранена дружина, вона ще не померла, чоловік вийшов і волав про допомогу, що не вбивайте, не добивайте, тому що там дитина з дружиною. Але вони вчинили так, як вчинили. Вони зробили другу чергу, він її похоронив в сквері Чорнобильському, якраз напроти цього підприємства, поставив номерний знак. Його подальша доля мені, на превеликий жаль, так достеменно невідома. Маю інформацію, що він після поранення, йому була надана допомога і він вижив. Сподіваюся, що найближчим часом десь буде можливість вісточку від нього отримати і побачити його живим. Тобто, фактично, кожен сектор, кожен квартал міста Бучі був російськими окупантами прострілений, і мирним громадянам вийти на вулицю було вкрай небезпечно. Хоча в ті невеличкі періоди часу, коли можна було це зробити, громадяни виходили і забирали тіла, і хоронили їх в себе на городах, прикопували в скверах. Практично з тої кількості громадян, яка була в місті в період окупації, фактично кожен п'ятий був вбитий. Кожен п'ятий. Ви там живете неподалік Качинської вулиці? Так. І кажуть, що ваш будинок теж постріж там. Так. Ну, як і в інших будинках, російські орки намагалися розміститися як технікою, так і безпосередньо. Жили в моєму будинку, напроти, в сусідніх будинках. Ну, а після того, як з'ясували, що це будинок вже міського голови, а піймати не вдалося, хоча вони намагалися, вони його просто розстріляли, знищили, спалили, от і все. Коли ви поїхали особисто з Бучі? Я з Бучі нікуди не їздив особисто, не виїжджав. Весь період часу окупації з першого дня і по сьогоднішній день є в місті, працюю разом з громадою. Вам доводилося переховуватися? Звісно, як і будь-якому громадянину, який вирішив, прийняв рішення залишитися в місті, наражати себе на небезпеку, йти і комунікувати – це просто безглуздя. Доводилось переховуватися фактично в трьох мікрорайонах міста – Склозаводська, Мельники і безпосередньо тут, в центральній частині міста, вже останні дні. Як і всі інші громадяни підтримували один другого, я надзвичайно вдячний тим громадянам, які знали, де я, бачили мене, що вони не видали, хоча була така навіть пікантна ситуація. Гуртожиток поруч із ПМК-165, мерератор і ЮТМом. Мені довелося там десь 5 годин бути в тих жителів, а до війни вони судилися з мерією на приватизацію фактично того помешкання. А так вийшло, що зайшов, думаю, оце потрапив, знаєш, що зараз вийду, а вони вкажуть, знаєш. Але слава Богу, що як під час окупації, так і після вже зустрілися як рідні, найрідніші, тому що фактично ділили з ними і воду, і хліб, і ту саму гречку. Розказував нам головний лікар Ірпінської лікарні, яка знаходиться на території Бучі, про те, що до нього приходили в лікарню російські військові з пропозицією очолити місто. Чи були спроби комунікації з вами? Спроб комунікації зі мною не було. Тут більше скажу, я Антону Довгополу вдячний за те, що він саме як лікар взяв на себе функцію комунікації із російськими військами, тому що лікарня в період окупації виконувала певну таку гуманітарну функцію, помимо звичних речей. І тут важливо було якраз вийти з питанням, що для лікарні потрібно паливо, для лікарні потрібно ліки. В кінці кінців потрібно збирати ті тіла вбитих, які на вулицях, тротуарах були. І перші дні фактично три лікаря в білих халатах, потім вже під лікарів маскувалися інші, їздили і брали паливо, привозили, заправляли дизель-генератор, збирали тіла вбитих. І я вважаю, що це з його боку такий сміливий вчинок вийти з такою ініціативою для того, щоб надавати гуманітарний спектр послуг для громадян. Потім було прийнято рішення все-таки 12-13 числа лікарню повністю і всіх, хто перебуває в лікарні, вивезти з міста через зелений коридор, які фактично чотири були.
але вони теж були небезпечними, тому що навіть автомобілі Червоного Хреста, Міжнародного Червоного Хреста, були розстріляні, і після того вони перестали взагалі заїжджати і намагатися заїхати в місто. Служба МНС аналогічним чином підлягла, вони першими йшли і замикали колону, теж були розстріляні. Тобто кожен автобусний заїзд автобусами до міста давав надію громадянам виїхати, але разом з тим це наднебезпечно, тому що кругом вже були російські блокпости і фактично все вони контролювали, прострілювали. Наскільки ми розуміємо, в Бучі і взагалі в громаді вашій живе велика кількість тих людей, які приїхали сюди з Донбасу після початку воєнної дії? Ну, до війни ми мали статистику порядка 6 тисяч громадян з Криму, з Донецької, Луганської області. Переселенців було розміщено в нашому місті, вони знайшли тут собі прихисток, облаштували життя, відвідували школи, садочки. Тобто це абсолютно природно, що люди, які зазнали біди, а там військові дії йшли, знайшли прихисток в нашому місті, в нашому регіоні. Люди з таким острахом чекають, що можуть повернутися сюди окупанти. Ну, я вам нагадаю, що і для тих людей, які з острахом в країні війна йде, і ми маємо бути готові до будь-якого сценарію розвитку подій, тому що, на превеликий жаль, північний сусід, наш Білорусія, дозволила росіянам використовувати фактично їхню територію як плацдарм, як військову базу. Звідти прилітають ракети, звідти піднімаються винищувачі, гелікоптери, і там стоять ще російські і білоруські війська, хоч вони там і намагаються пояснити, що їх немає, але вони в Бучі були, білоруси були в Бучі. Тобто білоруські, російські війська під різним вінігретним соусом все одно приймають участь. І ось тут ми, звичайно, маємо робити висновок. А громадяни мають розуміти, що допоки не буде великої перемоги, та і після неї ми маємо бути завжди пильними і готовими до того, аби захистити свою вітчизну, захистити свої домівки. Тож небезпека дійсно існує. Через що ми громадянам нашого міста і населених пунктів не рекомендуємо вже повертатися як на постійно в місто. Життєдіяльність міста забезпечується. Тож потихеньку виходимо і віримо в перемогу. Що таке для вас в цій ситуації, яка трапилася, справедливість? Чи є у вас бажання якоїсь помсти? Звичайно, за будь-якого вбитого, особливо рідного, знайомого, перше, що виникає, це помста. Помститися і так далі. Але ми цивілізована нація, ми розуміємо, що самою помстою тут недостатньо цього. Ми маємо всім світовим співтовариством, демократичним суспільством в цілому зупинити оцю безнаказаність, яка була десятиліттями, яку відчували російські вояки і російське політичне керівництво. Ну, можна прикладів тут наводити багато, далеко не будемо ходити. Крим, Луганськ, Донецьк і ці регіони. Навіть оту першу і другу чеченську війну ми ж розуміємо, що то не суто там внутрішній конфлікт внутрі країни і зі всіма тими звірствами і наслідковістю. Той Грозний, який з лиця землі знесли, це ж фактично Маріуполь. Світове співтовариство не дало оцінки, не засудило. Ось ми, на превеликий жаль, пожинаємо це в Україні. Щоб цього не відбулося, має відбутися військовий трибунал. Винні політичне керівництво, яке давало накази від президента до міністра оборони, генерального штабу і тих керівників військових відомств, до виконавців безпосередньо. Всі мають стати перед судом. Якщо це відбудеться, оце і буде поняття справедливості. Справедливості не по відношенню, що їх там наказали, по відношенню, що, можливо, на певний період часу таке утворення, як Російська Федерація чи Росія, буде зупинена, закрита в своїх намірах робити ті звірства, які вони робили в Україні, в моїй Бучі. Отут ми маємо бути єдині і монолітні. І на сьогоднішній день все робимо для того, аби доказова база, щоб про ті злочини, вбивства, звірства обов'язково були як доказ, лягли на стіл військового трибуналу, суду над цими виконавцями.